Дякую. Чи ж мене там все легально? Я ж засівати працюю. Учні Нововолинської загальноосвітньої школи номер 2 долучилися до акції, яку проводять в нашому місті, і плели маскувальні сітки для бійців АТО. Приносили матеріали підручні, з яких плели ті сітки. Діти дуже активні, вони дуже вболівають за те, що відбувається в нашій державі, і дуже хочуть, щоб як можна скоріше настав мир. Ми хочемо привітати солдат з наступаючими святами, побажати їм щастя, здоров'я, наснаги. Ми дуже вдячні їм за те, що вони захищають нас і нашу батьківщину. Ми хочемо від всієї душі привітати воїнів АТО в вашому лиці з цими святами. Хай Божа Мати своїм покривалом береже наших солдатів від куль. Хай вони залишаються живими і здоровими. Ну і з різдвяними вас святами. Дякую. Сьогодні наша школа виготовила сітку для маскування для української армії. І ми справді віримо, що вона спасе не одне життя. І після цього я бажаю і хочу, щоб на Україні панував мир. Адже мир – це головне. Ми хочемо привітати усіх солдатів, які захищають нашу батьківщину у зоні АТО на сході України. Ми вітаємо їх з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо їм щастя, здоров'я, щоб вони поверталися живими, щоб більше кров не проливалося на сході України і щоб на нашій українській землі наступив мир. Ми щиро вам дякуємо, наші сини України. Будьте здорові, щасливі, повертайтеся з перемогою живі та не вражені. Це прапор, теж діти поставили 4-ї школи автографи, які теж був для вас як оберіг. Дякувати вчителям, викладачам, учням, всім дітям, малим, великим, які в'язали своїми ручками. Дуже дякуємо. Це, ви знаєте, на війні кожна хвилина, вона варта дуже багато чого. І своїми руками ми всі пришвидшимо нашу перемогу.